У цій годині поговоримо про благополуччя українців і його відсутність, про подолання наслідків негоди у західних областях, а також поговоримо про можливе посилення карантину в регіонах. Нагадаємо, ви теж можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Чи заслужили своєю роботою депутати на відпустку? Якщо ви вважаєте, що депутати мають відпочивати, телефонуйте 0800 500 411. А якщо, на вашу думку, обранці мають працювати влітку, то набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 19-й. Розпочинаємо з такого. Політичні наслідки коронакризи, зниження свого добробуту українці поки що пов'язують із пандемією, але поступово більше негативу адресують владі. Про це в етері четвертого розповів заступник директора Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. На цьому етапі відбулося зменшення тих, хто вважає себе заможним, за рахунок зростання, хто вважає себе середнім достатком і, скоріше, низьким. Абсолютна бідність поки не виросла, але якщо так буде все продовжуватися, то надалі воно буде трансформуватися і у вищі відсотки бідності. А це потім буде позначатися, наприклад, на схваленні дій влади України. На першому етапі респонденти, зазвичай, можуть звинувачувати коронавірус, але якщо така ситуація буде тривати і далі, то вони будуть все більше звинувачувати владу у цих бідах. Кожному другому співвітчизникові не вистачає грошей на купівлю одягу, а кожному десятому бракує навіть на їжу. Такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке провели наприкінці травня, на початку червня. Понад 12% українських родин грошей бракує навіть на їжу. Порівняно з квітнем, таких сімей стало більше на понад 0,5%. Майже 37% не обмежують себе у харчуванні, проте мають труднощі з купівлею одягу. У квітні це близько третини українців. На 6,5% збільшилась частка родин, які можуть придбати продукти та одяг, проте на дорогі речі, такі як холодильник або телевізор, не вистачає. До цієї категорії належить понад 36% опитаних. Вдосталь грошей на коштовне лише у кожного десятого, майже 17% респондентів. Також скоротилась кількість родин, які можуть собі дозволити будь-які придбання. Таких менш ніж 2%, тоді як у квітні було 4%. Дмитро Дмитрук, директор Центру «Соціальний моніторинг», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня і доброго здоров'я зичимо вам. Доброго дня. Так, дякуємо передусім, що знайшли час для спілкування. Ваші думки стосовно озвучених цифр, які щойно лунали в нашому етері. Чи дійсно, на вашу думку, коронавірус і ось ця коронакриза, яка з епідеміологічної так поступово стала таким симбіозом з економічною, впливає на соціальний достаток українців? Звісно, що впливає. Люди залишилися без роботи, і це позначилось на оцінці їхнього матеріального становища і почуттям. Ми проводимо щоквартальний моніторинг, і от дані нашого останнього кварталу засвідчили, що в травні дуже різко знизилася оцінка свого матеріального становища у всіх респондентів і у економічно активної частини населення, і у тих, хто вже не чи ще не працює. Показники дуже різко впали. Вони не так сильно впали, як в кризу 2008 року, чи після анексії Криму і початку війни на Сході в 2014 році. Але падіння майже таке ж саме сильне стосовно оцінки свого матеріального благополуччя. Ну, ось нині багато говорять про відставку голови Національного банку. Ми з заслуженим економічним експертом говорили наприкінці минулої етерної години про доцільність там купувати долар, продавати долар, і дійшли висновку, ну, власне, та й, до речі, наші журналісти спілкуються зараз з людьми біля обмінників, люди наголошують на тому, що там можна було б і купувати, і продавати, головне, щоб було за що купити і що продати у вигляді валюти. Я до чого це все веду? До того, щоб ми з вами поговорили про збереження, так, про заощадження, адже коли лишень епідемія починалася у нас в Україні, так, карантинні обмеження запроваджувалися, то теж робили такі дослідження, скільки людей зможуть там протриматися часу на тих заощадженнях, які є. Там були і місяць, і два, і рік, в різних людей різні статки, ми це самі прекрасно розуміємо. А чи проводили ви, можливо, моніторинг того, а як скоротилися заощадження українців, і кому все-таки заощадження, ну, допомогли, умовно кажучи, протриматися на плаву?
Ну, ми пряме таке запитання не ставили, але, звісно ж, лише завдяки заощадженням і більшість українців пережили цей час. Треба розуміти, що під час карантину більшість населення просто проїдала свою подушку безпеки, або в кращому разі відкладення, які вони робили на літню відпустку тощо. Я думаю, що більшість людей будуть виходити з коронакризи з дуже обмеженими фінансовими ресурсами. Під час свого моніторингу ми доволі часто ставимо питання про неофіційні платежі, чи отримують люди виплати в конвертах за свою роботу. І у нас цей показник в останньому дослідженні був найнижчим. Тобто вдвічі менше людей сказали, що вони отримали неофіційні платежі. Ми бачимо, що не лише реальний сектор економіки, який бачить офіційна статистика, але й навіть така сіра тіньова економіка зазнала дуже суттєвих втрат. І безумовно це позначилося на доході і матеріальному становищі більшої частини населення. А стосовно відставки голови НБУ і інфляційних очікувань, ну давайте так, ми починаючи з 2005 року живемо в країні з дуже високими інфляційними очікуваннями. І будь-яке негативна подія і коливання курсу гривні, яке НБУ називає плаваючим курсом гривні, але населенням все це завжди сприймається як підтвердження їхніх негативних інфляційних очікувань і завжди реагує негативно і каже, що це буде дуже боляче бити по їхнім заощадженням і споживацькій поведінці. Можливо, ви досліджували, який саме соціальний прошарок втратив найбільше від коронакризи, оскільки, дивлячись на дослідження Київського міжнародного інституту, бачимо, що на майже 7% зменшилась кількість тих, хто міг дозволити собі купувати деякі коштовні речі. І вони от понизилися, як можна так сказати, в рангу. І от вони пішли в ту категорію, яким вистачає просто гроші на їжу, одяг і дещо відкладати, але їм цього не вистачає, аби купувати дорогі речі якісь. Ну, якщо казати в цьому розрізі, то фактично ми не зафіксували значного зростання тих, хто вважає себе дуже бідними, і коливання тих, хто вважає себе багатими, воно завжди було низьким, бо там дуже маленька частина населення попадає в цю частину виборки, вона давно не перевищує 3-5%, і коливання в 1-2% ми не можемо інтерпретувати. А от тих населення, яке до кризи, коронакризи відчувала себе середні та вище, чим середні. Вони дійсно змістилися в самооцінках до показників, що це нижче середнього, їхні статки вони оцінюють. Угу. Тобто, да. Ну, я так розумію, це пов'язано з ударом по малих підприємцях, якраз, які були змушені позакривати свої там кав'ярні і інші так, підприємства. Так, так. Передусім, ну, ми розуміємо, що передусім ці обмеження карантинні, вони стосувалися того сектору, який пов'язаний з обслуговуванням населення. І там дійсно більшість – це малі підприємства. І треба розуміти, що вони втрачали найбільше. Якщо ж ми кажемо про неекономічно активне населення, тобто ті, хто залежить від соціальних виплат, це пенсії, передусім, то, звісно ж, під час коронакризи ця частина населення продовжувала отримувати свої доходи стабільно, і на них це позначилося найменшою мірою. Але ще дуже важливий момент, про який не дуже часто кажуть, але все ж таки треба розуміти, що і змінилася структура споживання населення. Угу. Більшість коштовних розваг були обмежені, і тому витрати населення дещо змістилися з цього сегменту в такий, ну, звичайний побутовий, тобто витрати на харчування і повсякденні речі, але великі покупки не робилися через закриті магазини, походи по ресторанах, тих же кінотеатрах, вони були значно скорочені, і тому зрозуміти, насправді, яким чином змінилося матеріальне становище, ми будемо розуміти, коли вже почнеться вихід з коронакризи, і чи зможуть люди відновити споживання на тому рівні, на якому
вони споживали до коронакризи. От саме ці витрати: ресторани, кафе, покупки, поїздки, тощо. Ну, мій колега Денис згадував про Київський міжнародний інститут соціології, його заступник директора цього інституту Антон Грушецький в нашому етері ось що сказав, що політичні наслідки коронакризи, вони ще будуть. І зараз зниження свого добробуту українці поки що переважно пов'язують з пандемією, але поступово більше негативу все-таки будуть адресувати владі. Чи погоджуєтеся з такими твердженнями і думками? Не зовсім. Скажу так, що перекладення відповідальності на владу почалося вже в грудні 2019 року. Тобто це не східний тренд, який ми фіксуємо вже з того часу. Звісно, він посилився з відставкою Гончарука і потім продовжився і зараз посилюється з наслідками економічної і коронакризи. Вони поєдналися разом. Так. Падіння рівня довіри до президента, до слуг народу, довіри до Національного банку, Верховної Ради. Ми все це вже спостерігаємо з кінця минулого року. Просто зараз підвищилися темпи, і ну треба розуміти, що соціологи ж працюють з громадською думкою. І під час жорсткого карантину ми були змушені проводити опитування або телефонні, але не могли проводити наше традиційне дослідження, яким довіряємо більше за все, це face-to-face за місцем проживання респондентів. Але от таке послаблення карантину дало змогу проводити ці дослідження, і відповідно з'явилося більше соціологічної інформації, яка підтверджує падіння рівня довіри до влади, рейтингів. Так, пане Дмитре, ось ви зазначили про методики, про механізми і різні алгоритми проведення опитування. Найдостовірніше опитування, як воно виглядає, яку кількість людей має охоплювати? Ну і власне, ми ж розуміємо, що, наприклад, якщо опитування провести суто в Києві, то навряд чи можна говорити про картинку за всю Україну. Ну і так само, якщо взяти там невеличке містечко, це зовсім буде різнитися ті цифри, так і ті показники, навіть там з обласними центрами. Отже, найкращий алгоритм проведення досліджень, скільки має тривати, скільки респондентів? Ну, це дуже важко зазначити. Скажу, я буду казати про мінімальні стандарти, да, яких варто дотримуватися, бо найкраще це важко виявити. Краще завжди можна знайти ще щось краще. Традиційно для України вважається стандартним опитуванням, в якому загальноукраїнська вибірка, це 2000 респондентів плюс-мінус. І таке дослідження дає змогу робити точність оцінки без врахування дизайн ефекту десь плюс-мінус 2% для рейтингових показників, що в принципі доволі достатньо для визначення основних тенденцій, які відбуваються в українському суспільстві. Другий важливий параметр – це кількість точок входу, або, як правильно ми сказали, населених пунктів, в яких має проводитися дослідження. В принципі, у різних компаній вона різна, але ми маємо десь таку дельту від 120 до 160 населених пунктів. Загалом таке дослідження в 2000 респондентів охоплює стандартно. Ну і в кожному населеному пункті наступний етап – це робити маленькі маршрути, тобто коли не по одній вулиці, грубо кажучи, опитуються всі респонденти, а й навіть в окремому місці робиться декілька замірів в різних точках. Ну, наприклад, якщо це місто Київ, то мають бути представлені, ну, принаймні, всі райони. Тоді маршрути там по 5, 7, 10 осіб, залежно від типу населеного. Зрозуміло. Дякуємо, пане Дмитре. Так. Дякуємо вам за спілкування. Дмитро Дмитрук, директор Центру соціальний моніторинг, був з нами на зв'язку. Ну що ж, будемо рухатися далі. У нас багато тем ще заплановано і поінформуємо.